Загалом 48 тисяч, більше 48 тисяч доз вакцини зроблено в нашій області. На сьогоднішній день ми маємо в закладах охорони здоров'я і на складі на нашому регіональному три вакцини, якою проводиться щеплення. Це вакцина AstraZeneca для ревакцинації, тобто повторного щеплення осіб, які з самого початку вакцинальної кампанії, тобто в березні місяці, отримали перше щеплення вакциною Covishield. Ми зараз маємо вакцину CoronaVac, якою продовжуємо щеплення відповідних категорій населення, які нам рекомендувало Міністерство охорони здоров'я. І маємо вакцину Comirnaty, це торгова назва вакцини Pfizer, якою ми теж там певні категорії населення рекомендовані Міністерством охорони здоров'я для цього етапу вакцинальної кампанії проводимо щеплення.